навчаючись у 10-11 класі, я почав більше цікавитися новинами, особливо політичними новинами, що відбувається в моїй країні, що відбувається в інших країнах. І в цього вже, і, напевно, будувалося мій вибір моєї майбутньої спеціальності. Звичайно, почнемо хоча б з того, що в країнах регулярно відбуваються вибори, на які потрібні різні політтехнологи та політичні аналітики, закінчуючи тим, що політолог може працювати в органах місцевої влади, а це є, в принципі, постійна політика, постійна діяльність, де потрібні хороші фахівці. Звичайно, що якщо ми говоримо про Острозьку академію, то, наприклад, у нас є спеціальний підрозділ, який займається рекламою щодо працевлаштування по спеціальностях, які викладаються у нас в університеті. Якщо ми говоримо саме про політологію, то, звичайно, це на другому, третьому курсі ми проходимо практики в різних організаціях, що дозволяє нам, в принципі, там закріпитися після того, як себе там добре проявимо по ФАПу. А це отак регулярно у нас відбувається дзвінок на пари та з пар в Острозькій академії. Предметів вивчаємо вдосталь, серед них є якісь певні загальні, так і спеціалізовані. Зокрема, до фахових це є такі фундаментальні, як там історія політичної думки, тому подібне, які потрібні для політолога. А також є якісь більш практичні, наприклад, різні проведення різних досліджень, аналітичних досліджень. Тобто це є різний спектр, він доволі широкий. Звичайно, що мені подобається підхід викладання. До тебе викладачі ставляться з повагою. І, звичайно, вони чекають це від тебе. Тобто має бути якась є оця взаємна повага один до одного. До тебе ставляться як до рівного. Другі – це, напевно, предмети, які викладаються. Тобто вони є переважно практичні. А це означає, що ви можете їх використовувати у власній сфері, до того ж, коли ви ще навчаєтеся. Третє – це те, що подобається, це атмосфера в університеті, звичайно, тут як в великій дружній сім'ї. Взагалі, про те, що думав я, це були міжнародні відносини. Все-таки я віддав перевагу саме політології і розумію, що не пошкодував. Зокрема, через те, що мій вибір був політологія в Острозькій академії. Пораджу не хвилюватися, зробити власний вибір, який вони будуть вважати правильним. Не ставитися до ЗНО як до ледь не кінця світу, чогось останнього в їхньому житті, а це лише один з чергових можливих випробувань в вашому житті, яке я вам бажаю вдало пройти. І чекаємо вас в стінах Острозької академії на спеціальності політологія.